Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі передача «У колі домашніх турбот». Я сподіваюся, що наша передача намагається йти в ногу з порою року, і що наші сюжети вам корисні, що ви користуєтеся тими порадами, які ми даємо в нашій передачі. Ми розпочинаємо її сьогодні з порад по догляду за виноградом. І хоча вже не раз говорили про це, сподіваюся, що саме сьогодні, сьогоднішня порада буде вам у нагоді. Ну і сьогодні не тільки про це. Багато хто думає, що виноград от обрізали восени, і на тому всі роботи закінчуються. Але це не так, тому що якщо літом не втрутитись, не провести зелені операції, виноградник дуже загущується, перегружається врожаєм, грона, ягода дрібніє, і можна взагалі втратити той виноград, якщо його не нормувати. Перше, треба намагатись, щоб кожній лозі було достатньо світла. Для того розміщуємо на нашій площині пагони 15 сантиметрів друг від другого і не густіше. Крім того, на основних лозах, щоб вони виросли якомога довше за цей рік, обов'язково потрібно прищіпувати всі пасинки. І пасинок потрібно прищіпнути не повністю видаливши його, а лишити 1-2 листочки. Цих два листочки вони будуть берегти оту сплячу брунічку, яка є в пазусі листка. Тому що якщо ми виламаємо цей пасинок, то пробудеться брунічка спляча ось ця. А вона повинна в нас зберегтись до наступного року і в наступному сезоні дати ось такий пагін з гронами. Якщо зараз ми виламаємо пасинок і вона піде зараз, то на наступний рік її не буде, буде інша спляча. А ті брунічки, вони сплячі, вони вже будуть порожні, вони будуть без грон, просто з листями буде пагін. Зараз нормувати грона ще рано, тому що ще навіть не перецвіли. На кожному пагоні є по дві, по три грони різних розмірів. Коли вони перецвітуть, буде видно, як зав'язалась ягода. Якщо в нас, якщо ви знаєте, що сорт у вас крупно з великими гронами, великими ягодами, то потрібно лишати лише одну грону кращу. На кожному пагоні лишити одну грону. Це якщо грона кілограм і більше дає сорт. Якщо сорт дає грона в районі пів кілограма, то можна лишати по дві гронки. Коли ми проріджуємо наші лози, треба завжди йти по принципу, видаляємо слабше і лишаємо сильніші. Ті лози, які мають активний ріст, ми залишаємо. Ті, які не ростуть або слабенькі, ми видаляємо. І видаляються завжди дві нічки. Якщо з одної брунічки йде два пагона зразу, то менші треба видалити, а більші лишити. Дуже цікаве є питання – час посадки винограду. Для більшості людей зрозуміло, що можна саджанці з відкритою кореневою садити восени або рано навесні. Ну, їх краще садити восени після того, як рослинка закінчить вегетацію, але не пізніше, як за місяць до замерзання ґрунту. А навесні треба намагатись висадити такі саджанці якомога раніше. А от що робити з саджанцями з закритою кореневою системою, тобто в контейнерах? Ну, зазвичай це зелені вегетуючі саджанці, ті, які ростуть, скажімо так, по-простому. Так більшість людей вважають, що їх треба так само висаджувати дуже рано, навесні. А зараз, коли вже початок літа, їх висаджувати пізно, вони згорять, не приймуться, вже жара, вже все, вже пізно. Але хочу всім пояснити, що зелені вегетуючі саджанці найкраще садити на початку літа або пізньої весни. В календарних сроках це з середини травня по середину червня. Їх не можна висаджувати в квітні чи на початку травня. По-перше, вони бояться заморозків. Якщо попаде ваш саджанець під заморозок, ви можете його втратити. По-друге, виноград дуже любить тепло.
І якщо висадити його в холодну землю, чи буде похолодання суттєве, він перестане розвиватись і може значно гірше за цей рік вирости, ніж якщо посадити його, коли буде вже тепло. Отже, ми тепер знаємо, коли час садити вегетуючі саджанці. Вибрали сорт «Хаміліон». І тепер треба подумати про місце. Що любить виноград, де він буде рости, а де не буде. Місце треба однозначно сонячне. По крайній мірі, більше як половина дня має світити сонце. І добре повинна прогріватись земля. Виноград любить теплу землю, тому його не бажано мульчувати навколо кущів травою або іншими рослинами, тому що краще, щоб земля коло кореня добре прогрівалася. Її тримати або під чорним паром, або чорним агроволокном. І можна засипати камінчиками. Так роблять, виходить дуже декоративно, і для винограда це буде більш на користь. Зовсім непридатні для вирощування винограду в нашій місцевості місця понижені, біля долин річок, різні блюдця. Тобто ті місця, де заморозки навесні і восени трапляються значно частіше і більш сильні вони там. Якщо це рівнинна ділянка, то розміщувати потрібно ряди з півдня на північ. Тоді буде рівномірно освітлюватись до обіду ліва половинка, ліва сторона шпалєри, після обіду права сторона. По ґрунтам виноград є невибагливою культурою. Може рости на різних ґрунтах, не любить занадто важких. Якщо у вас такі ґрунти, то вам бажано зробити дренаж. Для того, щоб правильно посадити виноград, тут є дуже велика помилка, яку більшість початківців виноградарів роблять. Вони наш саджанець садять приблизно на таку ж глибину, як він ріс. А в нас стоїть головне завдання – заглибити ось тут, де корені, п'ятка коренева, заглибити оце місце з коренями на глибину 25-30 см нижче поверхні ґрунту. Тільки тоді коренева буде глибоко, вона не буде пошкоджуватись зимою від морозів і не буде так влітку страждати від перепадів вологи у верхньому шарі ґрунту. Саме по цій принципі причині і приходиться копати велику яму. На дно ями можна кинути любі рослинні рештки. Вони перегниють і з часом це буде чудове органічне добриво. Крім того, нижній шар ями ми заправляємо поживною верхньою землею і перемішуючи її з компостами або перегноєм. Перегній чи компост – це є органічне азотне добриво. Але ж всі знають, що потрібно дати ще й фосфор, і калій, і інші речовини. Чудовим фосфорно-калійним добривом є попіл. Якщо немає попілу, можна брати агролайф. Приблизно 1-2 кілограма попілу на посадочну яму. Ми вже говорили про те, що садити треба глибоко, тому приходиться яму копати по крайній мірі 60 на 60 сантиметрів. Для того, щоб оце все заправлену цю нашу землю, дати її під корінь. Щоб корінь легко пішов вниз, глибше, і знайшов там поживу. Добре, якщо органічне добриво, тобто перегній чи компост, не змішувати безпосередньо з попілом чи іншими фосфорно-калійними добривами. Вони мають різну кислотність і друг друга нейтралізують. Тому добре шарами заправляти яму. Тобто зробити шар перегною з землею, потім шар попілу з землею. Після чого определяємося по глибині, трошечки підсипаємо ще чистенької землі, так, щоб корінь не торкався безпосередньо наших добрив, а лягав на чисту землю. І обережно достаємо саджанця із контейнера. Якщо це саджанець з пляшки,
пляшку треба розрізати так, щоб корінь був цілим, щоб не пошкодити корінь і комок землі не розвалився. Вегетуючий саджанець добре зорієнтувати так, як він ріс. Тобто листочками він повернутий до півдня, значить ми так з такою орієнтацією і повинні його висадити. Обережно присипаємо землею після того, як зорієнтували. І поливаємо 2 відра води. Після того, як водичка повністю вбереться, ми присипаємо до кінця вже нашу яму. Якщо саджанець получається глибоко, не обов'язково зараз засипати яму доверху. Буде лунка, буде зручно поливати на протязі цього літа. Але на зиму обов'язково цю лунку потрібно зрівняти з землею. На зиму лунка не повинна бути. Поливати не часто. Якщо дощів зовсім не буде, то приблизно через 10-14 днів після висадки поляти по відру, по 2 відра на кущик. Якщо і надалі дощів немає, з тим же інтервалом. Скажімо, немає суттєвих опадів, через 10-14 днів необхідно виноград підлити. Не треба підливати часто і потрошки. Треба підлити рідко, але багато, так, щоб волога пішла глибоко і корінь розвивався вглиб, а не тримався під верхом. Ну, а зараз декілька корисних порад від наших телеглядачів, які по телефону говорили про них, а я буду намагатися втілити в життя на екрані. На початку передачі ми говорили про виноград. І коли виноград в цю пору обрізають, то там дуже багато таких молодих листочків, які взимку вам згодяться для того, щоб робити долму. Ну, як такі заготовляти листочки, ми вже говорили, я хочу повторити. Листочки складаємо конвертиком чи скручуємо в рулончик, як нам заманеться, складаємо їх щільно в банку і заливаємо солоною водою. 2 ложки солі на літр води. Закриваємо простою абсолютно кришкою, не закатуємо і ставимо в прохолодне місце. В підвал чи в холодильник. А взимку готуйте долму, буде дуже смачно. Дуже багато людей зараз хвилюються викопувати чи не викопувати чесник. Тому що дощі, жарко, листя вже жовкне. Глядачі наші дають пораду залишати, не виламувати всі стрілки на грядці, залишати хоча б одну чи дві. І коли стрілочка зверху лопне, це вже знак, що треба викопувати чесник. Спробуйте, кажуть, що це правильно. Цього року пір'я цибулі просто неймовірно високі. Це одне, напевно, що з маленьких. І дуже жаль, якщо ми будемо чекати, поки воно зів'яне, впаде і буде там цибулина, а таке листя пропаде. Нічого не повинно пропадати, і є декілька способів, як заготовляти це листя. Ну, по-перше, листочки можна обривати вже зелені, тільки не на кружочок, щоб утворилася ось така лічка на цибулині, а зривати його повністю, аж до землі, цей листочок, який зовні на цибулині. Потім ці всі листочки зібрати, порізати міленько, скласти в банку, закрити кришкою. Тільки не вминати, а так легенько насипати в банку, закрити кришкою. І така цибуля зелена і свіжа буде зберігатися понад 2 тижні. Це якщо ви живете в місті, рідко буваєте на дачі, от нарвали зелені, так заготовили.
Але щоб заготовити таку зелень на зиму, то я вам раджу насипати у пакетики целофанові і заморозити. Такі суміші можна зробити, навіть зелені суміші, з кропом, з петрушкою, з різними там травами, материнкою, до прикладу, ну все, що вам подобається, чебрецем, і зробити такі приправи, які згодяться вам і до салату, і до супу, і до борщу. Зараз кропу стільки багато на городі, що просто око радується і дихаєш, не надихаєшся цим приємними пахощами. Як же його заготовити зеленим? Адже скоро-скоро підуть огірки. І нам так хочеться, щоб в банці були саме зелений кріп. Тому що зонтики буде багато, сухих, вони теж запашні. Але от кріп зелений – це щось особливе. От як, до прикладу, роблю я. Я збираю зелень, кропу, кришу її миленько, перемішую з сіллю і набиваю повну 3-літрову банку. А потім, коли з'являться інші овочі, до прикладу, перчик, цибулька вже така, потім помідори, ну все, що мені захочеться, я буду компонувати в інші баночки, додаючи свіжого кропу. Він підсолений, він зберігає всі пахощі. Звичайно, можна і посушити, але саме солоний кріп зберігає всі свої якості такі. До речі, ось ці палички я теж ріжу великими шматочками, пересипаю сіллю, складаю в банку і чекаю, поки в мене дозріють огірки, помідори. А тоді оці палички, не кришу навіть, а так великими паличками на дно банки складаю, і вони додають дуже приємних пахощів. А ще я хочу вам нагадати про те, що саме зараз можна заготовляти листя для чаю. І якщо ви дивилися наші минулі передачі, то пам'ятаєте, що Наталія Земна говорила нам про те, як робити ферментований чай. А я хочу вам нагадати, можливо, хтось пропустив. Будь-яке листя, яке ви використовуєте для чаю, це може бути м'ята, виноградне листя, вишневе, конуфер, ну будь-що. Нариваєте багато листя, закриваєте тканиною і ставите на сонце, щоб воно зів'яло. А потім, коли листя зів'яне, воно дуже гарно крутиться в такі от турундочки. От в такі кружечки. Бачите, один раз і все. І вже турундочка. Таких от турундочок треба наробити багато з кожного листочка. Розкласти знову на якійсь там тарілці чи блюді, накрити знову тканиною і поставити на сонце, щоб ще зів'яло сильніше це листя, а потім його поставити в таке місце, де сонце не достає, але провівається, і висушити ці торундочки, а потім як чай поламати їх, поламати. І ви отримаєте справжній, дуже пахучий, дуже корисний, ферментований квітковий чи листовий чай, а не просто сушене листя, запарене водою, як ви робите це зазвичай. Згадайте цю пораду і спробуйте зробити, а потім подзвоніть. На цьому наша передача закінчена. Я, як завжди, дякую вам за те, що ви дзвоните, не забуваєте про моє прохання брати участь в нашій передачі, ну хоча б по телефону. І дякую всім, хто дає такі от корисні поради чи ділиться своїм досвідом з нашою передачею. Я прощаюся з вами. До наступної зустрічі в ефірі.